Лідер – це не просто хороше слово, яке, скажімо, якийсь статус людини піднімає, чи визначає його місце в суспільстві. Для мене поняття лідерства, в першу чергу, це поняття величезної відповідальності. Бути лідером – не поле перейти. Особливо у час докорінних змін. Керівники нового покоління мають вміти і знати багато. А в умовах децентралізації влади на плечі місцевих лідерів лягає більше відповідальності за фінансове забезпечення громади. Як ми будемо керуватися нашими громадами? Як ми будемо розпоряджатися фінансами? І оце об'єднання – це якраз та сума знань, яка дасть можливість зробити все, щоб народити, виростити громадських лідерів нової генерації. Слухачами новоствореного університету лідерів вже стали більше сотні краян. Серед них керівники із досвідом і ті, хто лише планує розпочати кар'єру. Я вважаю, що от попередня влада хоч були позитивні певні моменти, але тим не менш її потрібно замінювати майже як повністю. Потрібні нові люди, потрібні нові кадри, потрібні нові підходи до управління. Теорію та практику читатимуть посадовці із досвідом та незаплямованою репутацією, представники профспілок та викладачі університету управління та права. Тлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.